Ласка нашого Пана Ісуса Христа, любов Бога Отця і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. І з Духом Твоїм. Дорогі сестри і брати, всім привітання на Святої Мши у 12-ту звичайну неділю. Сьогодні так само у нашій країні святкуємо День медика. Ось там є ще у нас медики. Зараємо їх Божої пробачливості, молимося, що потрібна ласка. Ось так само особливим чином через этой Святої Мши вибираємо Божої наших близьких померлих, Болеслава Мацевича, всіх померлих сім'ї. Я на Святой Мши трошки так хвалюся, тому що приїхала моя мама для того, як перевірити, що добре працює. Да? Я так на пошивку, на маминих харчах, але вирішив привезти її так само, як поглядела Лебедева, нам приїхали з дому. Ось тішуся, що мама сьогодні разом, так само знали, як молитися. Сьогоднішнє слово, яке почуємо, дотичить, звісно ж, завжди наше нагадання, дотичить так само ось тих речей, на яких ми покликані, так як Ісус кличе апостолів для того, як обвіщали добру новину, то так само і кличе сьогодні нас на це, як ми не боялися обвіщати своїм життям про то, що ми християни, то, що ми приналежимо до Христа. И хочем рассказать подобное. Как мы могли годно сегодня молиться, перепросить Бога за наши грехи. Споведаемся. Богу всемогущему и вам, братья и сестры, что сгрешили грехи, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя великая вина. Тому прошу найсвятейшую за всю Пану Марию, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог всемогутній, і відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Wow.
бо Ты николи не покидаешь без опеки Ты, как благословляешь Своего Иисуса и любовь проспала нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, и с Тобою живи и благодарю едности Духа Святого, Бог празднующий веки вечные. Читание книги пророка Еремии. Еремия сказал: «Я чув поголоски многих, страх на Бога. Викрийте, і ми викриємо його. Усі, що були у згоді зі мною, чекають падіння моєго. Може, удасться, яни кажуть, подмануть його, тоді переможемо його і отпомстим його. Але Пан со мною, як могутний волод. Тому больницы мои спотыкнутся и скарятся, посоромятся своим падением, и будет им вечной и непозабыльная ганьба. Пане могутю, який випробовуєш праведника, ти глядиш на задумки і серце. Прошу, щоб я убачив твою помсту над ими, бо я відкрив тобі свою справу. Співайте Пану, прославляйте Пана, бо Пан уратував життя бідного, а руки злочинців. Гэта Слово Божие. Дякую Пану. Читання послання святого апостола Павла до Римлянам. Брати, як праз одного чоловіка грех войшов у світ і праз грех смерть, так і смерть перейшла на всіх людей, бо всі згрішили. Бо і перед законом грех був у світі, але грех
не залічваецца, калі няма закону. Аднак смерць владарыла ад Адама аж да Майсея нават над тымі, хто не саграшыў падобна злачынству Адама, які ёсць правобразам будучага. Але здара ласкі не так, як са злачынствам. Бо калі праз злачынства аднаго памерлі многія, то дзякуючы ласцы аднаго чалавека, Jesуsa Христа, нашмат больш ласкі Божай і дару сышло шчодра на многіх. Гэта Слова Божае. Дякую. Не бойтеся людей, бо няма нічога схаванага, чтоб не адкрылася, і нічога патаемнага, чтоб не стала вядома. Што кажу вам у цемры, гаварыце на святле, і што на вуха чуеце, прапаведуйце на дах. Не бойтеся тых, хто забівае цела, душы ж не могуць забіць. А бойтеся больш таго, хто можа і душу, і цела загубіць у гіене. Ці ж не два верагі прадаюцца за ас, і ніводзін з іх не ўпадзе на зямлю без волі Айца ваша. У вас жа і валасы на галаве палічаны. Таму не бойтеся. Вартыя вы больш за многіх вераб'ёў. Так кожнага, хто визнає мене перед людьми, і я признаю перед Айцом моїм, який в небесах. А хто одрекається від мене перед людьми, от того і я одрекуся перед Айцом моїм, який в небесах. Это слово Пана. Oprócz tego, że ja chwaliłem się temu, że moja mama jest, to jeszcze tak samo ja niby na kanikułach, że dzieci odpoczywają. Teoretyczna i propowiedź tak samo, że tego, наверное, не треба готовать. Но я нечто скажу, поспробую. Мне видится совершенно очень те Евангелия, которые мы чули только что, когда Иисус скажет домушным, у вас же и волосы на голове полічені, да? Мені не подобається. Але в этом випадку, то, що Єсус каже до своїх учнів, він говорить у першу чергу, це для того, щоб підкреслити, наскільки важним з'являється у очах Бога кожен з нас. Наскільки важним з'являється я, ти и так далее, потому что Бог нам ведает только у нас на голове волосов, вот всех там не шмат может. И сегодня в Евангелии так само чуем аж 3 раза, где Иисус скажет, не бойтесь. Не бойтесь людей, бо нема ничего потаенного и схованного, чтобы не открылось. Иисус скажет, не бойтесь, потому что не бойтесь того, хто може забити тіло у пересліді
да, але не може забіць душы, да, таму што яна нашмат важнейшая. І Езус таксама кажа, што не бойцеся таму, што вы вартыя больш, чым мноства вераблёў, да, прамоваючы пра адносна гэтых жывёлаў, якіх Бог стварыў, якіх апранае, пра якіх клапоціцца, то тым больш пра кожнага з нас, хто верыць у яго. І вось гэтыя словы «не бойцеся» для мяне асабіста заўсёды вельмі важныя падчас любой літургіі, падчас любога чытання Божага Слова. Таму што у нашым жыцці так сапраўды ёсць вельмі шмат розных страхаў. Розных страхаў, якія таксама часам нас паралізуюць, часам не дазваляюць нам дзесьці адчуваць сябе свабоднымі, таму што мы баімся таго, перажываем за сваё здароўе, перажываем за здароўе дзяцей, перажываем за здароўе ўнукаў і так далей. Зноў жа, калі сёння весці медыка, то зноў жа таксама варта падкрэсліць клопат нашых медыкаў, якія працуюць на карысць нашага грамадства. Але Езус, калі гаворыць пра тое, каб мы не баяліся, ён гаворыць пра штосьці глыбейшае, пра тое, пра што мы не заўсёды думаем. Таму што ведаем, што кожны, хто нарадзіўся, калісьці павінен памерці, да? Мы з вамі ехалі сёння там праз некаторыя вёскі, да? І яна так назірала, мама моя не любіць выязджаць часта дзесьці там з дому, таму што там саромеецца, таму што часам перажывае, таксама, да? Часам і не дачуе, як зараз. Але гэта не гэта істотна. Але істотна тое, што яна кажа, паглядзі, столькі людзі будуюць там дамоў, і гэты прыгожы дом, і гэты прыгожы, але ў кожным моманце чалавек памірае, і яму ўжо гэта ні на што не прыдасца. Гэта становіцца раптам непатрэбным. І думаю, што словы Езуса, які зараз таксама сёння, цяпер для нас гаворыць «не бойцеся», гаворыць пра штосьці больш. Не пра тое, што мы тут маем на гэтым свеце, але не бойцеся, таму што вы пакліканы да чагосьці больш, чым гэтае жыццё тут, на зямлі. Не бойцеся, таму што Езус кажа, няма нічога скаванага, што б не адкрылася, нічога патаеннага, што не стала вядомым. Канешне, мы можам тут разважаць пра тое, пра наш грэх, таму што грэх нейкім чынам чалавек звычайна хавае, таму што саромеецца. Але таксама думаю, што магчыма, што Езус кажа зноў жа пра тое, што вы пакліканы абвяшчаць на дахах пра Божае владарства. Пакліканы да таго, каб тое, што вы пачулі дзесьці ў дзенным ад сваіх блізкіх, дзесьці розныя перыяды нашага жыцця, мы былі сапраўды розныя, хто больш пражыў на свеце, той разумее, што вы пакліканы сёння для таго, што пачулі, прапаведаваць сваім жыццём, сваім прыкладам. І толькі тады, калі мы гэта зразумеем, калі мы гэта прымем у сваё жыццё, калі мы прымем да свайго сэрца, яно дае нам адвагу. У першую чаргу тым, хто з'яўляецца гэтай крыніцай адвагі, з'яўляецца Бог, які нас прызнае, які не пасаромеўся аддаць сваё жыццё за кожнага з нас на крыжы для таго, каб мы не баяліся. Мог іначай збавіць чалавека, не паміраючы на крыжы. Мог іншым чынам абсалютна розным, нават сабе ўявіць не можам. Але менавіта такім чынам і здзейсніў збаўленне чалавека. Паміраючы, будучы слабым, аддаючы сваё жыццё у рукі сваіх стварэнняў. І ён нам кажа пра тое, што не бойцеся, вы вартыя больш за многіх вераблёў, вы вартыя больш за многае іншае стварэнне, бо яно ўсё дадзена чалавеку для таго, каб ён карыстаўся, для таго, каб ён развіваў і развіваўся сам. Ведаем, што не заўсёды так ёсць. Ведаем, што чалавек вельмі часта марнуе
тое, што атрымоўвае. Але мы сёння пакліканы для таго, каб чуючы вось гэтыя словы Езуса, які звяртаецца да сваіх вучняў, вучыліся любіць, вучыліся быць адважнымі, вучыліся думаць у першую чаргу пра тое, што нас чакае ў вечнасці. Амінь. Вызнаем нашу веру. Веру в одинако Бога. Отца Всемогущего, славите небо и земли, уча вашего и не вашего, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинокого, за Отца народженного, верующими веками, Бога от Бога, светлого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раздя Богом все осталось, и Он для нас людей, и для нашего избавления, сошел с неба, и учеловеча от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтии Пилате, был замучен и похован, и на третий день воскрес по воле Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и снова придя в хвале, судить живых и померных, и якого даст не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение і хвала, який промовляв раз пророков. Веру в один и святый и апостольский костюм, вызнаю один крест для отпущения грехов и шагаю воскрешения померных и життя вечного в будущем свете. Аминь. Откриємо наше серце Богу, який неспинно наповняє нас своїми ласками і взнесем до Його супольної молитви. Молимся за Христовый костел, как нестомно обещал добрую новину от мертвых повстаний своего укрыжованного Пана. Тебе просим, Выслушай нас, Пане. молимся за святого Отца и бискупов, вероемников апостолов, как у тяжкие хвилины яны отчували допомогу своего боского наставника. Тебе просим, Выслушай нас, Пане. молимся за тих християн, які не приймають святих сакраментів, как яны не отдалялись от Христа и здолели принять Его любовь. Тебе Выслушай нас, Пане. молимся за тих, кто зараз находится на отпочинку, как обновили свои физические и духовные силы для выполнения своих обязанностей. Тебе просим. Выслушай нас, Пане. Молимся за христианские семьи, как оживленные Божьей любовью, яны жили в покое и едности. Тебе просим. Выслушай нас, Пане. Молимся за брата Андрея з нагоди його дня народження. Нехай Пан Бог одолить його всіми потребними ласками, і щоб його праця і намагання служили костьолу і людям. Тебе просим. Выслушай нас, Пане. Молимся за нас, удельников этой святой мши, как мы научились дякувати за кожне отримане добро і ділитися їм з іншими. Тебе просим. Выслушай нас, Пане. Молимся так само сьогодні за усіх медиків, з нагоди їх свята, професійного свята, як Бог завжди наповняв їх своїми ласками. І ось, як вони завжди відчували в своєму серці цю Божу любов, яка необхідна для служення чоловіку, хворому чоловіку, потребуючому. Тебе просим. Выслушай нас, Пане. Молимся за наших близьких померлих, за Болеслава Мацевича, за всіх померлих сім'їв, Бог прийняв у своє володарство в небі. Тебе просим. Выслушай нас, Пане. Боже, Ти любиш усіх людей, вислухай наші молитви і просьби, і одари нас Твоїм спокоєм. Раз Христа, нашого.
Молитесь, браты и сестры, как мою нашу веру принял Бог, Отец Всемогущий. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Прими, просим Тебя, Пане, эту веру, хвалы и умилостивления, и ученика вашей штаны эмоций и вере. Мы могли отверовать доверие ширую любовь в нашем сердце, раз Христа Пана нашего. Пан с вами. І з Духом Твоїм. О, сердце. Подякуем Пану Богу нашему. Соправды годно это и справедливо, слушно и избавленно, как мы завсёды и всюди Тебе спадали подяку. Пане святой, всемогутный, вечный Боже, раз Христа Пана нашего, Богом святости до грешного человечества, народившись с Панны Марии, про свою руку на крыше, и Он вызволил нас от грешной смерти, а про свое ж мертвых повстание дал нам вечное житье. Тому за анёлами и архангелами и сущими святыми мы обвещаем Твою хвалу, разом с ними вскликаючи. Святий, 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 Бог всемогутний, небо і земля, обія хвали Твоей, краса на вершинах, благословенный Той, кто приходит у имя Пана, краса на вершинах. Заправди Божа, Ти святий, криниця усякої святості. Тому єдності з усім Костюлом у перший день тижня, коли Ісус Христос воскрес, і спаслав на апостолов Духа Святого, раз Христа, просим Тебе, усемогутний Боже. Освяти эти дары росою Духа Твоего, как они стались для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, как добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе страдающим, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з этого ущелья, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Подобним чином по вечеру взяв кіліх, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пийте з його ущелья, бо это есть кіліх крови моєї нового і вечного заповіту, якая за вас і за многих буде пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таємниця віри. Обещай светское упание Иисусу, признаем Твое воскресение и чаем
Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молим Тебя, как ущик нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про Костюм Твой рассеяны по всем свете. Удосконали в любови разом с Папом нашим Львом, Бискупом нашим Юзефом и общим духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, которые послужили надейно у воскрешения, и про всех, кто Твою ласку вышел из этого света, и дозволим уважить святую обличие Твою. Просим Тебя, измилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей, Панной Марии, со святым Юзефом и Авраамиком, со святыми апостолами и всеми святыми, которые спрадлету подавались Тебе, как с ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Божа Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, прозуще веки вечные. Молимся до Отца Небесного, так, как нас научил Иисус Христос. Просим Тебе, Пане, збав нас от всякого зла, дай ласкавость спокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были заучены вольны от греху, и закованы от жрека неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое благодарство и милость и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, или на веру Костюла Твоего, и будь ласкавый згодно з Твоей волі, а дари всякого супокоєм і єдністю, які живеш володаршні, і вічні. Супокой, Пане, нехай завжди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайся ближньому знак супокою. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу. Щасливі покликані,
на вечерю Його. Я добрый пастырь, и житье мое отдаю за овечек.
Просім Тебе, як вяра, яку ми часто Тобі складає, була для нас задатком вічного збавлення праз Христа, Пана нашого. Хвала Христу. Я сьогодні так само хвалю сьогодні від самого початку. Тому собрала таку підтримку. Було не так страшно. І коли думала над тим, що сказати, перше, що прийшло у голову, це відзначити те, що коли ви приходите в костюл, то весь костюл, кожен тут присутний. Мені здається, що навіть апостол Петр на образі усміхається. Тому, перш за все, хочемо подякувати усіх. Хочемо подякувати вас за вашу усмішку, за ваше щире серце, за ваше кожне добре слово, за ваш внутрішній запал, за усі намагання, які ви тут прикладаєте. І так само дякуємо, що колись відгукнулися служити тут Богу і людям, на хвалу Богу, тут служити у Лебедеві. Звісно, хочемо, користуючись такою нагодою, хочемо подякувати вашій мамулі за те, що я вас воспитала таким, яким ви є. Ну, а що пожалеть, то хіба Бог веде лепш за нас, тому нехай Він просто завжди достається на першому місці, тоді усе остальне буде на своїх. Я навіть, щиро кажучи, не сподівався, що так вийде красиво. Дякую щиро за добре слово, дякую за те, що моя усмішка, коли я даюсь, то не в пустоту, що я маю так само свою подругу в ваших серцях, и вы святые слова, которые я керую для вас, Божие Слово, и оно так само здесь трапляет на святую пригожую плеву в ваше сердце. И это, конечно, в этом радость. Ну и я тешуся, что дякую за доброе слово. И тешуся, что, наверное, сегодня, моя мама, когда вернемся до хаты, то не будет на меня кричать, что я что плохо роблю. Была молодежь, мы так само заехали на Калику, погуляли на парник, у меня все хорошо. Да? Тут хоть так само, тому все хорошо, можно пожелать далее, трошки ще на процедурі. Дякую вам так само за це, що мені ще не повезло. Звісно ж, Бог дає нам ось такий пригожий час і пригожий день, так несподівано, після різних тут холодов, вітров. Ось тому за це так само, мабуть, є як дякувати Богу. Некалькі об'явок на наступний тиждень. Дякую вам щиро так само за клопот про нашу святиню, про супольну молитву, за керування. Дякую за уборку костюла, так само на цьому тижні за упорядкування і допомогу в упорядкуванні парафіального дому. Ось там бачите, що зроблено. Тому дякую так само і за це. За все добре, як ви робите і кажете, так само за це дякую. На цьому тижні, в понеділок, 22 червня, успомін святих Джона Фішера, біскупа, і Томаса
собора мучеников. У сироты 24 червня урочистость народження Святого Яна Хрестителя. Не обов'язкова урочистость, ніяк це не буде. Хто хотів би бути на Святої Мші, то молодечні. Так як звичайний день, ще 15-18. У суботу, 27 червня, успомін Найсвятішої Анни Марії, незламної допомоги. І в наступну неділю таким звичайно Свята Мша у 14:30, Чернігівське набоженство і Свята Мша у 15 годин. Ось. Далі ведуться праці по некій там упряженні нашої святині, підготовці до святкування юбілею 530 нашої парафії. Ось вчора хлопці закончили тут сходи, так само упряженні плитку подклеили, которая отвалилась. Андрей так само пробовал праці крижа. Ось, що удалося так, що іначе, але дякуючи Божій допомозі, я думаю, що ми ще справимося, що зможемо. І там, де ще є люди, де є любов, там завжди є відказність, і Бог дає так само ласки для того, як нечто робилось. Дякую. Дякую, да. Я ще раз буду повторяти, закончилися сьогодні, вже, напевно, закончилися місії у Жупранах. Ось і наш місіонер, Ксьондз Артур сказав, що закончился миссии, там наши браты Сергей и Владислав проводили этой миссии, реанимацию Жупранской парафии. Там ось ми зараз так само будемо чекати на Ксьондза Артура вже, коли він буде реанімувати нашу парафію. Ось там от одной реанимации до другой, медики добре ведають, що реанімація може, тому що у духовному плані ось эта реанимация сопроводила очень потребна. Черговий раз дошло до того, как подтверждать на дахах, то есть, что потім, как здесь сказано, что наши парафии будут с миссией, из других парафий приезжают люди, очень место ходить. Из наших вёсок, так само, 12-19 липня, кожен день буде Свята Мша, вернуся за починку, уже там, після Бусовських шляхів, вже скажу, конечно, як. Ось потребує план. Був я в виконкомі нашого району, ось у понеділок хіба цього тура пам'ятаю. Так само, що там пробуємо затверджувати план святкування в самий день. Маємо так само концерти до культури. Ось, і, ну так, не тільки для душі, а і для тіла, і є там зони будуть, і фудкорти, коли все тримається, то буде все пригоже. Ось там запрошайте тільки католиків на святкування, я думаю, що це повинно бути свято так само усього нашої тут супольності православних, католиків і усіх, хто гостей. Тому ось так. Об'являв уже про Філіппінку з 29 червня по 3 липня у Буслав. Пішою молодець, хто хотів би записатися, може закрити. Есть так само началось поехать автобусом на Буславский фест. Выезд будет 4 липня в 8 годин на ранице. 8 вертание, коштует 22 рубли. Я в этом году был трошки перешкоджен, потому что не подумал, что я записал шлюп. Тут имеет дело, что в 12 годин 4 липня будет шлюп. Наших парафіянів з Турецької. Ось тому з Марковським. Він каже, що да, Коля, я вже забуваюся. Ось тому трошки побуду в Буславі, а потім не тому що. Жадаю всім доброго загару, відпочинку, очень смішок, побольше ще раз завіншування, з доброї слова. І ось хай Бог нам усім благословляє. Прийміть Божий благословення. Пан з вами.